забився вітер важко в очереті, мов птах, змочивши крила у росі. Ліг відпочити в жовтій липосі в своїм невидимім наметі. Промчався день у сонячній кареті, десь вечір заблудився на косі. І брудить ніч по хаті, по вівсі у розмальованим сузір'ями береті. Туманом дише з річки на узгір'я, а в тім тумані страхи та повір'я. Фантазії примарливі пливуть. Так ходить ніч весела жартівниця. Зітхає росами та зорями іскриться, не даючи закоханим заснуть. Минуле не вернуть, не виправить минуле. Вчорашнє – ніби сон, що випорхнув з очей. Як луки навесні ховаються під мулом, так вкриється воно пластами днів, ночей. Але воно живе, забуте і незабутнє, а час не зупиняється, а молодість біжить. І миті жодної не можна повернути, щоб заново по-іншому прожити.